сопроводзона другего на месте казни. Гдысь он к нем тому скоро с голой разом с волосами запытано го. Че бендишь яд? За ним тяло чонок по чонку бенди подано казни. Он зась отповедил ой чистого мову. Не, для того он также с колеи зостал подданы катушам, як первши. Хвили, где отдавал остатнє тхнение, поведел. Ти, збрудняжу, отбіраш нам то обецне життя. Круль свята єднак нас, хто же умірами за його права, скшесі і оживі до життя вічнего. Розкази видавали владі, переважно партійне, вищі щеблі. Що тим керувало? Знам те владзе, мялим з ними контакти і бліжше контакти. Мушу повідати, що не завжди на тих становісках були люди монжі. Радше то було жадко. Чилі жадний такий глемпший філософії якийсь такий в тих діланнях. Ну, я особисті не упатрую, пруч єднего. Же Ленін кедись написав, що релігія, то радше то Маркс, і ще перед Леніном, опіум народу. Ну, а раз так, то їй треба б коженіть, треба, щоб побудувати комунізм, то треба створити варунки матеріальні, виховати нового чоловіка, а новий чоловік, то повинен бути чоловік вольний від релігії. Всі ми вірили в той рай на землі. І найбільше ми молоді, які були піонерами, потім були комсомольцями. Так, і ми хотіли то збудувати, той комунізм, і ми вірили в нього. Теперь, конечно, Teraz я очень жалею, bardzo жалую и bardzo się wstydzę tego, co mówiłam dzieciom. Даже вы понимаете, с жартом, жартując, наśmiewając się, próbowałam podważać boskie pochodzenie człowieka. Prawdopodobnie było to związane z tym, że rozwijałam się w radzieckim społeczeństwie. Zostałam ukształtowana przez radzieckie społeczeństwo. Określono mój kierunek rozwoju i poza te ramy najpewniej nie wychodziłam. Jednakże z wiekiem, gdy dorastałam, nabierałam doświadczenia, rozumu, jeśli tak można powiedzieć. Dopiero wówczas zaczęłam powątpiewać w to, w co dotąd wierzyłam.